Мене звати Йосип. Життєрадісний, веселий та жвавий хлопчик Йосип вже відразу з нашого знайомства став справжнім другом для знімальної групи. Важко усвідомити, що у Йосипа жахлива хвороба – спінальна м'язова атрофія. Рідкісна та страшна патологія, яка стрімко прогресує. Мене звати Лимко Тетяна, я мама Йосипка. Проживаємо в місті Хуст. Йосипко у нас народився цілком здоровою дитиною. Зростав, розвивався, як всі здорові діти. І півтора року після очередної прививки я побачила, що в нього є порушення у ході. Коли він згинався, тяжко піднімався. І забила в сполох. Ми почали відвідувати багато лікарів, ортопеди. І до невропатолога, коли потрапили, вона поставила нам цей страшний діагноз. Я не буду казати, що прививка саме винувата. Спровокувати прогресування цієї хвороби могла проста пневмонія, простий грип, вірус. І після того, як нам поставили діагноз, я була в розпачі. Я нічого не знала, інформації про хворобу ніяку нема. Я не знала, куди подітися і що робити. І ми просто сиділи, ми втрачали 2-3 роки нашого життя, ми втратили. І потім ми натрапили на фонд «Дітей з спінально-м'язовою атрофією». Там дали нам багато дуже інформації. І зараз вже, в 2016 році, є такий препарат, американська фірма «Біоген» фармацевтична, винайшла як спінраза. Він може повністю вилікувати Йосипка. Перші 6 ін'єкцій, вони в перший рік життя даються. І потім по 3 ін'єкції пожиттєво. Але вони дуже дорогі. І, на жаль, уже США і 26 країн світу надають своїм громадянам такі ліки безкоштовно. Наша держава на зустріч таким пацієнтам зовсім не йде. Одна ін'єкція така коштує 70 тисяч 415 євро. Це самим самотужки, мені кажеться, нереально зібрати. Це тільки має бути підтримка на державному рівні. Зараз я зверталася до нашого губернатора і чекаю відповідь. Я дуже надіюся, що його можуть включити в бюджет. Але, як показує опит інших батьків, це все безуспішно. Лікування Йосипа дуже дороговартісне, тому сім'я звертається за допомогою до всіх – політиків, чиновників, благодійників, небайдужих людей. В Україні на даний момент навіть немає реєстру цієї хвороби. Є приблизно, це дані фонду, 260 дітей, і дітей, і дорослих, всього 260 пацієнтів. І вона рахується як генетичний вбивця номер один у світі. Дуже багато смертностей саме від цієї хвороби. Вона, на жаль, забирає не тільки слабість руки, ноги, а слабість всього. Слабість серця, слабість дихальної системи. В нього простий насморк переходить прямо в пневмонію. Зараз він проходить тільки підтримуючу терапію різними біодобавками, препаратами, ЛФК, масажі. Це все дуже для нього, воно тільки підтримує. Не прогрес, він і так прогресує. Коли він росте, в нього вже є сколіоз першого ступеню. І коли він росте, активно росте, він сколіоз ся углублює і в то є зрушення внутрішніх органів. Це все дуже погано на нього впливає. І чим скоріше почати лікування, терапію препаратом спінрази, тим краще. Він, якщо б почав зараз препаратом ту лікування, через рік його б ніхто не впізнав, ніхто б не сказав, що цей хлопчик сидів у візку, не міг ходити. Я запитала дівчат, звідки цей хлопчик, вони мені сказали, що він з нашого міста, але я його не впізнала, я не бачила інформації по соціальних мережах про дитину, хоча група є, але просто так сталося, що я на неї не попадала. Я залишила свої контактні дані і вже буквально за декілька днів мені зателефонувала пані Тетяна, мама Йосипка. Я їх запросила до нас в студію на радіо, я обговорила з ними їхні проблеми, зробила публікацію. Я скажу, що я досить задоволена, тому що вже відгукнулися деякі люди. Я знайшла масажистів, я знайшла реабілітологів, які будуть займатися з Йосипком, але це, звичайно, цього замало. Потрібно дуже дороговартісне лікування, яке, на превеликий жаль, наша держава по якимось причинам
або не може, або просто не хоче надати таким подібним дітям. До речі, наш Йосипко такий в місті один. Такої хвороби, як у нашого Йосипа, тут в місті немає, а по районі ми ще маємо 6 таких діток. І дійсно плачевна дуже ситуація. Якщо ми зараз спинимо цю хворобу, то Йосипко буде мати надію на хороше майбутнє. Він буде разом з іншими дітками бігати, гуляти, розвиватися. І як бачите, Йосип на свої 9 років, незважаючи на свою хворобу, досить розумна дитинка. Він все розуміє. І я вам скажу, що в мене є впевненість те, що люди все-таки вони відгукнуться, і зі світу пониці ми все-таки зберемо цю захмарну суму, і Йосипко буде ходити, Йосипко буде розвиватися, як і інші дітки. Справді, буквально за перші 10 хвилин спілкування з Йосипом можна зрозуміти, що таке дитяча щирість, доброта та дружба. Не дивлячись ні на що, в нього багато друзів, він життєрадісний та веселий. Його головна мрія – це просто бути здоровим. Давайте разом допоможемо здійснити цю дитячу мрію. Контактний телефон мами та реквізити для допомоги на ваших телеекранах.